Роща вділася під пісню, співала так, як потребує ця музика. Мені дуже сподобалось. Хочеш пити кров? Чусь. Ти хочеш пити кров? Чусь. Ну там Гелія співає, ми п'ємо вашу кров. We drink your blood when the midnight sky is red. Ага. Вип'ємо всю твою кров. Ну то що, а ми що, артисти, не п'ємо кров? Ні, я не п'ю.